У Луцьку на вулиці Рівненській з пістолета застрелився чоловік. Як повідомили у поліції Волині, близько 15-ї години до правоохоронців надійшло повідомлення про те, що 32-річний мешканець Луцька покінчив із життям самогубством. На місці події працює слідчо-оперативна група поліції. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею про самогубство. Наразі тіло направили на судово-медичну експертизу.